тихий осінній вечір, сижу возлі каптілки, у креслі коптяться перепілочки і бройлери, а ще яєчка будуть копчені. Так тихенько, уже зорі появилися, а на відео не передає. Тривога, правда, гуділа тільки що здорово. То гріємося трошки. Ноги аж пече сюди. Недавно це на півгодинки тільки кочегариться. Зараз якраз піддаємо, так создаємо температуру, щоб була градусів 200 у бочці. І гарненько, щоб прошмажилося м'ясо в першу чергу. Ну і щепа там, само собою, з димком. Воно зараз прокапчується. Буде смачне і добре. Хто бажає спробувати, бо як скоптимо, не вийде зняти, який результат, бо темно вже. Це хіба тоді вже як завакуумуємо, вже сніму. А так воно взагалі смачне і добре. Так що пишіть у приватні повідомлення, замовляйте. Відправимо до любу частину України. Все, пока-пока, до наступних зустрічей.